Він домігся успіху і визнання у 20-ті роки минулого століття, які з його легкої руки стали називатись століттям джазу. Його життя можна зрівняти зі спектаклем у 3D. Блискуче визнання в першій, довге розчарування в другій і повне нервове і фізичне виснаження в третій. Нікому з американських письменників не вдалося заглянути такі глибини психіки своїх співвітчизників і настільки повно дослідити їх, як це зробив Френсіс Скотт Фіцджеральд. Він з'явився на світ 24 вересня 1896 року в Сент-Полі, штат Міннесота. Важко було відшукати двох більше не схожих один на одного людей, ніж його батьки. Батько – аристократ з вишуканими манерами і невдачливий бізнесмен. Мати – звичайна провінціалка. Вона не мала тонкого смаку і світських манер, але була вправною господаркою. Ані батько, ані мати не відповідали ідеалам романтичного Скотта. Він любив батька, але не міг поважати його. Поважав матір, але при цьому соромився її. Йому, який прагнув досконалості в усьому, подобалось уявляти себе найдою. В 1913 році Фіцджеральд вступив до Принстонського університету. Уже тоді у нього з'явилась заповітна мрія – стати неймовірно успішною людиною, тому боротьба за авторитет цікавила його більше, аніж заняття. Виключення становила лише література, котра діяла на нього як вино. Фіцджеральд швидко домігся літературного визнання в студентському середовищі і став шанованим членом декількох університетських клубів. На третьому курсі нерадивий студент опинився на грані виключення. Він деякий час припиняє навчання під приводом хвороби, а потім іде добровольцем в армію. Однак військова служба незабаром стала дратувати недисциплінованого молодшого лейтенанта. Вона забирала час від справжнього покликання – літератури. Через рік Скотт познайомився на танцях з Зельдою Сейр, яка згодом зіграє драматичну роль в його долі і стане прототипом майже всіх його жіночих образів. Блискучий розум і щедрість душі поєднувалися в Зельді з відчайдушністю, нерозсудливістю та прагненням нових вражень. Скотт миттєво вловив споріднення їхніх душ і освічився Зельді. Вони обручилися, але через деякий час легковажна та ексцентрична дівчина розірвала заручини, заявивши, що не бажає жити в бідності. Фіцджеральд якийсь час спиячив згорі, але потім все ж таки знайшов в собі сили закінчити роман «По той бік раю», сюжет якого був взятий з його власного життя. Роман вийшов у світ в 1920 році і мав грандіозний успіх. Нікому невідомий провінціал перетворився в модного письменника і заможну людину. Популярність роману відкрила Фіцджеральду шлях у світ великої літератури. Кожен наступний твір лише зміцнював славу письменника і його фінансове становище. До того ж, Зельда погодилась стати його дружиною. Скотт нарешті відчув себе щасливим. Разом з успіхом і грішми прийшло бажання відповідати якомусь образу. Життя Зельди та Скотта наповнили дорогі готелі і ресторани, екстравагантні вбрання, ріки джину, божевільні витівки і скандали. У 1925 році Фіцджеральд закінчив роман «Великий Гетсбі». Критика прийняла його з захватом, але читачам роман не сподобався і тому не мав комерційного успіху. Щоб забезпечити родину, Скотт змушений був писати розповіді для популярних щотижневиків. Він поступово перетворювався з веселого гульвіси в запійного п'яницю та скандаліста, і з кожним роком він усе більше почував себе спустошеним. Положення ускладнювалося тим, що у Зельди виявився невиліковний психічний розлад. Намагаючись розібратися в причинах свого життєвого краху, Фіцджеральд пише роман «Ніч ніжна». У ньому він розповідає про американців, багатих марнотратників.
Робота над романом тривала цілих 9 років. В 1936-му він створив автобіографічний нараз «Крах», в якому описав свій життєвий шлях. До 40 років Фіцджеральд витратив не тільки все, що мав, але й наробив боргів на 40 тисяч доларів. Щоб утримувати дружину й доньку, він став працювати штатним сценаристом Голлівуду, хоча й вважав стан письменника по найманню принизливим. Одночасно зі сценаріями він писав роман про «Фабрику мрій», «Останній магнат», який йому так і не вдалося закінчити. 21 грудня 1940 року 44-літній Френсіс Скотт Фіцджеральд помер від серцевого нападу у власному будинку в Каліфорнії. У своїх творах він виступав від імені післявоєнного покоління, для якого всі борги вмерли, всі війни відгримили, уся віра підірвана. Залишився тільки страх перед бідністю і поклоніння успіху. Згубна сила багатства і слави, американська мрія і її руйнування тісно зв'язали його особисте життя і творчість.